прогноз погоди на суботу, 1 липня. Схід сонця 4 година 59 хвилин, захід 20 година 52 хвилини. Місяць у Терезах, 8 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 12 в Миколаєві був зафіксований у 2011 році, а найвищий плюс 35,4 у 1997 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 1 липня 2017 року у Миколаєві та області протягом дня буде ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 48%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 34 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 29, плюс 32 градуси.